Олексій Кайда, ваше підсумовуюче слово. Просто недопорозуміння. Ну, щодо роботи цього парламенту, я думаю, що я ні для кого не відкрию ніякий секрет. Якщо сказати, що запам'яталося цього парламенту? Цього парламенту запам'яталось там переписки з повіями, так? Зарплати в конвертах, хабарництво, вже виключення з фракцій, ну, подібне. Голосування книжками. Так, голосування книжками вже. І найскандальніше – це є спроби продажу України. Продажу через українську землю, внесення змін до Конституції України. Ми не встигли, правда, переговорити це. Що буде наступного року? Я вам скажу так, в 95-му кварталі працює, щоб ви собі розуміли, 100 сценаристів. 100. І оцих 100 сценаристів, а у нас в році 50 тижнів, по два сценаристи на кожен тиждень пишуть сценарій. І ми будемо наступного року спостерігати «Слуга народу 4». Оце буде наступного року. І все... Як буде рухатись країна, як буде розвиватися, все буде залежати тільки від всіх нас самих, тільки від нас. Від того, як ми дамо чи не дамо зруйнувати країну тим зеленим сценаристам. Чи ми будемо слабкими, чи ми будемо сильними. Я знаю, що ми будемо робити, українські націоналісти. Ми далі будемо боротися за українську самостійну, соборну, незалежну державу. Не дивлячись на ті рейтинги, високі, низькі. Ми сповідуємо цю ідеологію з 91-го року. І ми того не соромимося. Відповідно, ми будемо далі змагатися. Як це записано, так, до каузи українського націоналіста. І я закликаю кожного українця. Я на минулій передачі, до речі, пригадуєте фільм про «Пропала грамота», коли козаку Василю казали «плюнь в карти», і ви плюньте в карти. Відверніться від тих телевізорів, візьміть в руки книжки, почитайте, поспілкуйтесь між собою, не говоріть по телефону, йдіть один до одного додому. Ви ж перестали ходити в гості один до одного. Знаєте, як одна єврейка сказала? Дуже добре, що придумали скайп. Ми ходимо один до одного в гості по скайпу, ну не треба витрачатися на їжу. Ходіть один до одного, спілкуйтеся. Ми йдемо. І залишайтеся українцями. Я, наприклад, маю для кого жити. У мене донечка, рочок і 11 місяців. Коли мене минулого тижня запхали в каталажку, вона прийшла з мамою на роботу і сказала, тата забрали. Тому що на її очах мені надівали кайданки. І мені є за кого боротися. І є заради чого і заради кого. І я бажаю, щоб ви так само за своїх дітей, за своїх внуків боролися.